Так, картик філеєм будемо готувати по рецепту моєї хрещеної. Скажімо так, риба виходить делікатесна для людей, які не їдять смажене. І саме цікаве, що вона буде... буде дуже, дуже те, що смачна. Одне, а що буде? Боже мій, з голови делікатесно. Ну, придатна для тих, хороший допоміжний засіб. Як ріже, так і рубає. Опа, маємо філе. Так, весь в процесі, так що риба буде якби як відварна, не печена. Тобто для людей, які бережуть здоров'я і їдять правильну їжу. От, а це якраз буде те блюдо. Вийде запечений карпік і якби в собственному соку і заливний. Трошки ця сторона не під ту руку мені. Оператор поїхав відпочивати. У нас сьогодні перший день нового року. Готуємо. Не з руки, но гостре, як рубає, такий сікірчик, як рубає, так і ріже. Дуже хороша річ в господарстві. Якщо щось розділиться, трохи більше за стандарт. Так, от. Все інше у нас іде на уху. І... так, ріжемо порціонально. Не солим, не перчим, ніяких спецій. Просто пізніше при готуванні буде додаватися сіль, перець. Можливо, в цьому є якась фішка. Так що просто ріжемо, не солим, не перчим. Так, готуємо карпа з овочами. Дуже дієтично, правильно буде? Дієтичне, корисне. Розкажу вам рецепт, як я готовлю, як можна приготовити, є відхилення. Так, нарізаємо моркву, можна на терку, можна кільцями. Вистилаємо шаром, кільцями цибульку. От. Нічого не солим, не перчим. І риба у нас не маринована. Так. При тому можна рибу обжарити і так само викласти шар моркви, шар цибульки, риба. Риба в даний момент тільки ось усе солиться і перчиться, тобто не маринується. Це хресний такий рецепт. От. Дуже він пішов. І зверху так само цибулька, морквочка буде і перчик. Тобто така вся хитрість. Ми не обжарювали. Попросили мене не смажити, от, щоб більш дієтичніша така їжа була.
Потім сюди додаємо бульйончик. Тільки так, щоб знизу, щоб воно пропарювалося. І вийде як можна гарячим їсти, так і холодним. Воно буде як заливна риба. От. Можна додати до цього бульйончику сметану. Ну, мене попросили знов без сметани. Так що сьогодні буде так. Так, і знову рибу покриваємо шаром моркви. І буде шар цибульки. Так, знову зверху покриваємо цибулькою. Легенько присолив. І або воду, ну, у нас рибний бульйон. От зовсім на дно. Можна додати сметану по смаку. От, і це в фольгу. І все будемо запіхати у духовці. Так, ось так от замотали. Водички десь на палець. У нас бульйон такий, і в духовку десь на годинку. Так, наш карпік стушився, пустив ще сік, того виходить, що рідини бульйончику можна давати менше. От, бо він пустив і рідини стало більше, але він, ми вже його охолодили. Він от такий желеобразний став. От, бистрий рецепт на дно. Морква, цибулька, рибка, перчик, сіль. Зверху морква, цибулька. Присолили, приперчили легенько. І ми додали бульйон зухі. Можна просто водичку. І можна обжарити рибку. Це як варіанти. Ну, ми брали саме дієтичний варіант. От. І. От. От таке. О. От таке желатинообразне. Дуже смачне. В холодному вигляді дуже смачне. Просто бомба. Можна додати ще до цього рецепту, я кажу, можна додати в бульйончик і ще сметани. От, ну, ми брали саме такий рецепт, простіший, дружина попросила, я його поважаю.